Привіт всім! З вами Наталя Терлецька. Сьогодні ми будемо їздити на роверку Solid від HopSport. Маємо можливість його тестанути. І я вам дещо розкажу про тему, яка вас вічно цікавить. Як схуднути? В даному випадку, як схуднути за допомогою велотренажеру? Отже, є 4 пункти, які допоможуть вам при схудненні на велотренажері. Правило номер 1 – це кисень. За допомогою кисню окисляються і розщепляються наші жири. А отже, якщо ми не їдемо на свіжому повітрі на дворі, нам потрібен кисень там, де ми тренуємось. Тому обов'язково відкривайте вікно, запускайте кисень і тренуйтеся там, де багато кисню. Пункт другий – це вода. Вона, по-перше, пришвидшує нам метаболізм. Це означає, що ми швидше схуднемо. По-друге, вона теж допомагає нам розщепити жири. А отже, випивайте за тренування як мінімум літру води. Протягом дня вам вартує випивати 40 грам на кілограм вашого тіла, а то і більше чистої води. Не чаю, не кави, не компотиків, а суто чистої води, тому що вона пришвидшує наш метаболізм, увага, на 30%. А отже, ми швидше схуднемо, будемо класно себе відчувати. І наш організм не буде обезводнюватися під час тренування, а це дуже важливо. Третім пунктом дуже важливим є інтервальне кардіо. Як ми його можемо використати на велотренажері? Ми можемо собі установити таке правило. Коли ми їдемо на велотренажері, кожні 2-3 хвилини ми маємо прискорюватися, максимально прискорюватися на 30 секунд. 30 секунд ви максимально прискорюєтесь, дуже скоро їдете, а далі ви розслабляєтеся і їдете так, щоб вам було комфортно 2-3 хвилинки. Далі знову ви пришвидшуєтесь, максимально 30 секунд ви їдете скоро і знову 2-3 хвилинки ви їдете в комфорті. Щодо часу, вартує їздити від години до 2 годин на день, аби схуднути, аби себе добре почувати. Але це досить багато часу. І відповідно, якщо ви новачок, вам прийдеться спочатку привчити себе. Привчити себе до цього спорту. І вартує десь починати хвилин з 15. І кожен день збільшувати орієнтовно десь на 5 хвилин наш час. Знаєте, друзі, є така річ, як гормони, які блокують нам апетит. Нам достатньо тренуватися десь годину часу в день на велотренажері, аби вони виділилися і аби ми мали менший апетит. А при схудненні це дуже важливо. Тренажер Solid дуже легесенько транспортується, він має колесики. Ви просто спираєтеся ножкою, перехиляєте його на себе, він навантаження переходить на колесики, і ми вільно їздимо по цілій хаті. І за допомогою колесиків не нищиться підлога, коли ми його транспортуємо. Тут є тримач для води. Відповідно до зросту ми можемо регулювати сидіння по вертикалі, а також по горизонталі. Отже, ми можемо стежити за своїми результатами, результатами своєї роботи. Ми вибираємо користувача, вибираємо стать, вибираємо вік, ріст. На екранчику ми будемо бачити швидкість, час, дистанцію, калорії, вати, ми будемо бачити наш пульс і будемо бачити всі програмки. Ті програмки дуже класно урізноманітнюють нам наше тренування і за рахунок цього воно стає ефективнішим. Даний тренажер має таку програмку як iConsole, вона дуже крута, вона дуже класно урізноманітнює наші тренування, але про неї я вже розкажу в наступному випуску. Отже, ходіть здоровими, красивими і щасливими. Всі свої запитання пишіть в коментарях під цим відео, я з радістю дам на них відповідь, з радістю вам допоможу. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне, діліться ним зі своїми друзями і до нових зустрічей. Всім па-па!